Я тоді не була в тих стінах, я тоді того не бачила. Я сьогодні побачила перший раз ті страшні камери. Тому що коли мене викликали і мене допитували, то я сиділа в кабінеті. Або тримали мене в зашореній кімнаті, для того, щоб я подумала і нарешті вирішила, чи я патріотка Союзу Совєтських Соціалістичних, чи я повинна доносити і підписувати все, що вони хотіли, чи я хотіла колаборації з нашими органами. Хай вони пропадуть, ті органи. Знову сумна нота. Давайте не будемо на сумній ноті. Давайте згадаємо, читаємо Грицька, співаємо його поезію. Він з нами, і він є серед нас. Дякую. Галина Чувай.